Ось якось, ось так ось. І, по-друге, перевірити, що там взагалі. Пішов етер чи ні? Так, етер наче пішов. Так, звук є, картинка є. Так, все заєбісь. Ну, наче. Тому, по-перше, мені не зрозуміло, що я взагалі... Так, стоп, я звук скрутив. Так, скрутив. Чому я прийшов в Гоксміт? Що я тут робив? А, окей. Я тут виконував завдання у цієї... У мадам із таверни. Так, добре. Так, оце мене трошки зацікавило, що це взагалі таке. Ядовита суміш. Так, це сюжет. Від Спадщина поки що немає нічого. Так, окей. Ядовита суміш. Поговоріть з бурмочущим джентльменом за 3 мітлами. І що ти там задумав? Так, стоп. Окей. Тихенько будь. Блять, не влучив. Ще раз. Пройдено випробування. Секунду. Випробування. Дослідження. Це, мабуть, тут чи ні? Ні, не дослідження, а де тоді? Вручай кімната. А, це. Гоксміт. Так я ж всі зібрав. 15-15. 25. А, це типу на околицях десь. Ну, це не дуже цікаво. Так, джентльмен. Гоґвортсу, до речі, я проходив мимо нього і відразу зрозумів, що щось з ним не так. Кіт, добрий вечір. Ой, друже, він трошки провалився в текстури, котик, але нічого. Так. Гоґвортсу, давайте я слухаю. Sir, is everything all right? How kind of you to ask. The name's Ackley Barnes. And no, it is not. I'm plotting a sort of Barnes, revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley. He cut me out of our herbology supply business, just as we were getting started. Said I was too volatile to work with. I'll show him volatile. Ти отруїти хочеш чи що? Як неприємно, я його розумію. Я його розумію. I can see why he said that. You do seem angry. Of course I'm angry now, in large part due to his absurd overreaction to what is simply passion for my work. Пристрасть до роботи. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his prized possession. A venomous tentacular he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. How would you feel about committing some grand plant larceny? Так, а що я за це отримаю? Добре, мені не подобається ця ідея. Чим вони займались? Вони вирощували рослини, це ясно. А навіщо тобі саме ядовита тентакула? Simple. If I have it, then Lawley doesn't. Ergo, I can launch my business, and he must start all over again. I'm killing 2 snidgets with 1 stone. Ну, якийсь, чесно, трошки підозрілий, але окей, давай. I'll get the venomous tentacular for you. Marvelous. I know a fellow seeker of justice when I see one. Тільки Take as many ясно, що herbology за supplies це, as you за like while винагороду. you're in his cellar. All I ask is that you bring me the venomous tentacular. Так, окей. Remember, I just need that venomous tentacular. І де вона дала? А, так воно тут в Гоксміті все знаходиться. Seems I need to find Mr. Lawley's cellar. Підвал містера Лоулі. This must be it.
This must be the cellar. Now to find that venomous tentacular. Так, стелс. Його можна виробити Better чи not ні? let Mr. Lawley see me. А не можна? Stop! Confound it! Блять, я думав, що це. Я думав, на нього спрацює Perfected Totalus. Вас піймав Альфред. Так, а як я буду цей? That venomous tentacular. Як я буду красти в нього речі, якщо він може мене так легко піймати? На нього закляття ніяке не діє? Ну, типу. Так, окей, стелс. Граємо full стелс. Better not let Mr. Lawley see me. Так, тут у нього щось є. А чому я не можу зібрати монетки ці? А що за прикол? Чи типу поки не дістану тентакулу, то я нічого не можу чіпати. Так, щури бігають. Окей. Блять. А тут можу. Невідомий предмет на голову. Блять. Я випадково. Where is that venomous tentacular? А, це ті двері, які я хотів відкрити чарами, я їх просто обійшов, ну ок. Бо якийсь такий дивний у них підвал для цього. Для того, щоб вирощувати рослини. Revelio. Бля, тут ще павуки. А якщо я почну файт з павуками, він це помітить чи ні? Це вони типу охоронці чи ні? А ну. Імперія. Так, це китайська бойова капуста, так? Ух ти, блядь. Стій, друже. So many spiders. Expelliarmus! Revelio! Це ж воно. Ну так, це ядовита тентакула, чому я не можу її забрати? Отруйна тентакула, точніше. Чи може спершу потрібно пауків вбити? Incendio! Bombarda! Ще один, ну давай, окей. Ой-ой-ой, це було погано, Crucible. Тобто реально, коли я там біля нього проходив невидимий, він мене помітив, а коли тут ми цю влаштували таку гучну бійку, то ну, нічого такого. Бадьон. Now that I have the venomous tentacular, I should return to Mr. Barnes. Це і все, тут більше нічого нема. А це що таке рожеве? Revelio. Ні, з цим взаємодії ніякої немає. Ти ж нічого не чув? Стоп, а де він? Він стоїть ось тут. Ну, доведеться через... Aloha Mora. Все-таки відкривати замок. Так, стоп. Є. І цього він також не почув. Так, все, давай швиденько звідси. Блять.
Хоксміт. Я все одно не довіряю тому джентльмену, який дав нам це завдання. Якийсь він такий підозрілий. Еклі Барнс. Стоп, Ревеліо. Revelio. Ще раз. Так, в цих бочках знаходиться популярна чарівна випивка, вершкове пиво. Цей напій подається як в холодному, так і в гарячому вигляді. І має невеликий вміст алкоголю, що, схоже, впливає на домових ельфів набагато сильніше, ніж на людей. А тобто ельфи набухуються вершковим пивком і потім творять всяку діч. Ну, добре. Так, містер Еклі Барнс. Any luck retrieving a certain friend of mine from a... Hello, Mr. Barnes. I have that venomous tentacula. Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is Так вона ж gone. її ж не так важко We'll і see це, who's volatile вирощувати. now. Чому ви такий це? Well done. I'll take it off your hands now. До речі, нагороду It можна? wasn't as easy to come by as I had expected. I'd like to be paid for my troubles. Only fair, I suppose. I can respect your business acumen. 500 давай. Here's a little something for your next trip to Zonko's. А що ти мені дав? Thank you again for your help. I suspect you have a bright future. Мені рукавиці дав? О, ні, 500 гривень, все добре. Ну, я вважаю, це було справедливо. Так, є ще щось в Гоксміті чи ні? Немає нічого. Може тоді трошки по сюжету. Поговоріть з Амітом, давай. «700 метрів, далеченько. Так, дайте мені вийти за межі Гоксміту, і я полечу. Бляха, мені б ще одну цю. Ще один рівень Алохомори відкрити. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Вже можна? Вже можна. А де? Він в Гогвартсі чи він в горах десь? Ну, лети, чого ти. Так, слухай, він що, реально в Гоксміті? Ой, в Гогвартсі, точніше. Поговоріть з Амітом. Чи це не той, про кого я думаю? Стоп, Аміт це що? Той... Ви не можете зайти, знаходячись верхом. Так, а як мені тоді? Через це і через сам Гогвартс треба? Астрономічна вежа. Бля, я не прочитав опис до того завдання, просто там намальований отой гоблін. Я думав, що це щось з ним буде зв'язано. А це, напевно, той чел, який віддав нам телескоп. А ну. Так, Лонгок його звати. Лонгок попросив мене зустрітися з ним в шахті гоблінів на... Підожди. На півдні Гоґвортсу. Він також хоче, щоб зі мною був хтось, хто говорить на гобледукі. А, воно що. Гобледук. Так, це нам нагору? Так. І тут ще якесь. Ну тут, до речі, в Гогвартсі багато завдань, які я пропускав. Don't be shy, for I can't wait to watch you try. Та пішов ти. Тому, в принципі, контенту тут ще предостатньо. Hello there. Revelio. Чекай. Цей телескоп найкращий в своєму роді пристрій.
Ідеально підходить для спостереження за місяцем, зірками і всім іншим, що можна знайти в нічному небі. Здорово. Hello, old meat. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me Нічого something that небезпечного. involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Все одно йому довіряю, але я ні, так що. Ходім. Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Так, окей. Ух, блядь, це десь далеко. Ого. Де тут найближчий телепорт? Ось тут. Так, слухай, давай я може загляну ще раз в гніздо фуперів. Чому воно сірим відображується? Це типу я тут цих тварин піймав чи що? А, реально? Тобто це так працює? Досі немає цього. Самки фупера немає. Ні, ну окей тоді. Якщо так, то добре. Давай. Сюди. Щось якось трошки дивно карта працює. Звертайте увагу на незнайдені точки. Wonder who lives here. А, сим, на телепорти. Так, полетіли. Стоп. Джентльмен торгаш. А, точно. А, це Фатіма. Nice to see you again. Likewise. До речі, не дуже приємно, вона мені не What do you подобається. have for sale? What are we looking for today? Це і все, що в тебе є? Така фальшивка. Так, це забирай, This Це will do забирай. just fine. це Thank забирай. you. А це я. Слухай, 90 всього ну коштує. Ну це, мабуть, фальшивка якась, тому. Thank you for stopping in. I appreciate it. Але коли дізнаюсь точно, тоді вже вирішу продавати чи лишати собі. Аміта, до речі, не бентежить, чи ми. А, хоча може зараз цей. Гра скіпнеть ніч і будемо вдень проходити. Так, стоп. Тут у нас хто? Так, тут павуки. Тут пси. А тут хтось був. Я шукаю браконьєрів. А тут теж павукині. З павуками я битись поки що не хочу. А от декілька браконьєрів з радістю б відмудохав. Але їх тут немає, вони всі сховались кудись. This looks intriguing. Так, стій. What do you have in store for me this time? По-перше, телепорт. Off on another adventure, are we? Revelio. А це що так? А як мені сюди зайти? Revelio. Поки що не ясно. Може це якось з випробуванням Мерліна зв'язано? Так, кулька. Цим я зараз не хочу займатися. Чи може це зараз по сюжету буде? Давай пройду одне випробування Мерліна.
Так, бачу кульку, і куди мені її потрібно? Revelio. Сюди вниз чи що? Ага. А, тільки одна буде, чи буде ще? Так, давай. Accio. Так, ти сама знаєш, куди котитись, ні? Давай. Ти ж, бля. Так, влучить чи ні? Буде трьохочковий. Трошки ні. А ні, все-таки дивись, сюди котиться. Паскудно. Ну, давай. Стоп, а чому? Depulso. These Merlin trials won't get the best of me. Це прямо ізі було. This could prove dangerous if I'm not careful. Здоров. Ну, що ти скажеш? A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. You said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metalworker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long Ну, ago, розкажи. Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting Правильно робите, я wizard теж kind. вам не довіряю. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Так, який він мені друг? It is an Він же ж honor, sir. такий. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. А що він I trust you лодогок can типу не read знає цього gobbledygook better than you can гобледука? speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. А, воно в чому What справа. written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen.
either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. А там в шахті типу будуть ці гобліни ранрока чи що? Ну, Our давай, meet and I окей. can do this. I will await your return. Чекай, I чекай. shall see you soon. Ходімо, Міт. А, так це ті двері, які я бачив. Тобто я б сюди поза сюжетом ніяк не зайшов. Тому все ок. Ну, давай, The розказуй. door is looking at us. А чому вона сама почала відкриватися? Чи може треба цей? Депульсу? I'll be А, так там око намальоване. О, ну що прикол. Lumos! Так, шахта око. Тримайте тап, щоб Books подивитися. so rarely prepare Yes. one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Ти йдеш чи ні? Revelio. Так, в шахті, я думаю, має бути багатенько всякого I луту. cannot believe I met a goblin. Та заткнись ти Let's вже. just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Так, сюди Impressive workmanship потрібно aside, it's the only way forward. полум'я. Так цікаво, тут будуть тільки павуки в шахті, чи будуть і гобліни ранрока? Бо я так і не зрозумів. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Revelio. Ну заткнись ти вже, блядь. Accio. Так, що я зробив? Так, пусти. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Так, ясно. Keep Yep. your wits about you, Amit. От мені I'll цікаво, get you through this mine. як він зараз сюди перескочить. Так, там гобліни? Бля, там гобліни. Ну, мудило, я зараз відійду, і коли камера його не побачить, то він же ж просто телепортнеться сюди. Так не цікаво. I was only following orders. Що ви мудили, блядь? Accusations in someone else's direction. If you don't. Ой, таке репо... Ну дивись, він просто, блядь, з'явився тут. Ooh, little moon calf. Так, стоп. Бомбарда, блядь. Так, це ще живий. That was a little more than I'm used to. I'll get us through his А що safely. ти зараз зробив, блядь? You have my word. Хоч він така рохля, якщо чесно. Чому саме його... Краще б уже Себастьян з нами пішов. Так, око, бачу Being око. watched by a door. Revelio. Так, лут це добре. Incendio. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Не можеш розібрати, так а нахуя ти There must be more ти notes тоді зі around мною here. прийшов сюди, ти, What блядь. could they be building? Revelio. Так, стоп, нам туди, тому давай спочатку. Спочатку лут, а потім все інше. А, ні. If I'm translating this correctly, Що я and I правильно think перекладаю, that I я am, думаю, що правильно. Вони building будують something щось rather велике. large. Але що? But what? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Здоров.
Експельормус. Що ти, блядь? А, стоп, а цей гоблін поки що занос. Яка раз моментом. Блять, а до речі, Левіоса плюс Депульсу теж прикольно працює. Круто. Так, всяких двоє лишилось. Oh, this really is too much. Stay close. Так, Аміт, якщо що, ти не бачив, які закляття я використовував. Так, немає місця. Incendio. Я, до речі, поки що не зрозумів, навіщо я підпалюю ці котли. Але, мабуть, щось вони нам відкривають. Хоча поки що не ясно. Що це, 2 гривні, топчик. Revelio. Так, а як сюди зайти? Так, відійди. Депульсу. Де Депульсу? І так і зайти. Ти можеш сюди не лізти, в принципі, я думаю. А він і не поліз в цикло. Ой, фальшиві перчатки. Блять. Так, це в цю, це виручає кімнату. А, так, я типу ці двері ніякі не відкрию. Блять. Мене злякав, якщо що. А, все, бачу. Але не ясно, чому вони відкриті, ці двері. А, о, дивись. Ще одна схема, що вони хочуть побудувати. Ця шахта дуже мала для таких планів. Ну ясно, що з'ясуєш. Так, а тут я теж не пройду. І як тоді? Нема ніякого таємного проходу. А ось диви. Так, кристали це мені потрібно. Кристали для будівництва. Так, стоп. Там сюжет, тут тоді, скоріш всього, лут. Блять. Люмус. Так, є лут. А це і все. Таке собі. Lumos. Так, місячний камінь, це все дуже круто, але... Так, скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 6... Ого. Так, стоп, підірвіть...
Охоронця ранрока за допомогою бомборду, поки він заряджає свою магію. Пробийте щитові чари за допомогою китка прадавньої магії. Ну, ні, не хочу. Блядь, ти чому експеліармус? Я хотів імперію. Тихо, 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 блядь. А чому? А чому я в них не вибиваю їхню зброю? Блядь, чому вони якісь такі ж агресивні? Мудили, блядь. Та йди ти нахуй. Так, останній чи ні? Круцо, блядь. Так, ти паскуда страждай. Чому я, блядь, не можу вибити у них зброю? Що за прикол? Блядь, він, до речі, сильно мене дамажить. Так, це потрібно, це потрібно. А, блядь, ти відійди від них, довбойоб. Ти, блядь, знущаєшся чи що? Чому керування якесь таке їбланське стало? Я взагалі не розумію, що сталося з керуванням. А, блядь, я, здається, зрозумів. Чи ні? Бля, чому він постійно повернутий в одну сторону і поводить себе як їблон? От чому я, блядь, на цього не переключаюсь? От куди ти, блядь, кинув? Так, ну How many of them are there? That should be the зараз last. наче нормально стало, але коли був файт, була якась просто максимальна хуйня. Revelio. Не ясно. Може я просто щось натиснув не то, але... Але це було, блядь, просто жахливо. Може в мене... Мишка від'єдналась, чи клавіатура, так ні. Так, ну тут ясно, що від мене хочуть, але... Але тут якісь скриньки є. Як туди зайти? А, просто треба зайти в тунель. А, так це я був з іншого боку. Тут, блядь, перчатки хуйові. Ну, в принципі, про домі буде ок. Так, давай. А, тут двері з оком. Clever. Так от, навіщо нам потрібна ця піч? Що воно нам дасть? Якщо я її підпалю. Incendio. А, типу воно було не цей. Воно було не активне, а тепер запустився механізм. І що? Тут запустився механізм. А ось відкрився ліфт. А, ну тепер ясно. А, на ліфті можна поїхати вгору і там залутати якийсь сундук. Ну давай. Так, ти зі мною... Ну, блядь, ну так не чесно.
Куди ми приїхали? Don't think I've found all the plans. I'd best keep looking. А, це типу вже вихід, чи що? Revelio. Ну, типу, якщо це вихід з шахти, то ясно, що я повернусь. Так, ну це самий початок, так? Ні, це не то. А ось тут, до речі, здається, я не був ще. Ось тут. Там якийсь замок був, так. Revelio. Перший рівень. Блядь, другий рівень. А там купа луту, а я не можу його відкрити. Ну, це зрада. Ні, ну окей, пішли тоді. Там заспавнились нові гобліни, так ну. А чому так? Це ж не чесно. І оце теж не чесно було. Так, якщо мій чарівник зараз знову буде вести себе як довбойов під час файту, то я проти. А їх всього двоє. That's the last loyalist. Unfortunate, really. I'd imagine most goblins to be brilliant. Revelio. Так, бачу лут. Бачу плани гоблінів. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. І що тоді Let's буде? get out of here and tell Lodgok what we found. Ну, ми дізналися, що вони будують, але ми не дізналися, навіщо вони це будують. От в чому прикол. Ну, побудують вони величезний бур, яким не можна буде користуватись в цій шахті, і що далі? I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. От, ніхуя подібного, ти сам погодився. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Так, 40 хвилин. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Ти йдеш чи ні? Іде. Ну так я ж натисну. Так, секунду. Воно на що. А чому за мітом, чому не з цим? Can we please talk about what just happened? Ну давай That wasn't поговоримо, so що там. bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it Це ти without таке you. стекло. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Як скажеш. Without further ado, adieu. Давай, щасливо. Так, чекай, Лодок. Зараз я дещо зроблю, а тоді ми з тобою поговоримо. They're building enormous drills. We found their plans.
Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who'd set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When Що she це було за looked відьма? up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Що зробила? Without a moment's hesitation, she smiled and asked me Це to sit with her. Ісідора була чи хто? She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Міріам? Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research. А, це And I жінка know of професора the Фіга. container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence Слухай, and друже, вона тебе skill просто використала, caught me виходить. entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. А загинула. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. Це темна магія, це I could no longer remain a страшна part of хуйня. it. Thank you, Lord Gock, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, Якщо до того моменту я I вивчив fear we вода shall кадавра, be то destined в for принципі не a страшно. great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Окей. Ти, до речі, такими вузькими кроками будеш довго до нього йти. А, ти вирішив просто тут постояти. Ну, окей. Why not? Так, тут ніякого гнізда нема, але є випробування Мерліна. Тому давай. Що у нас залишилась солодка мальва? Чому б і не пройти? Oh, here's a pleasant surprise. Revelio. Так, тут нічого нема. I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. Говоріть з портретом професора Фіцджеральд, який знаходиться в залі картографії. Так, ну це ясно. Так, і що це таке? Мені підпалити треба? Incendio. Так, один бачу, а де ще? Revelio. Один, он другий. І де третій? Один, два.
3. Тут найнижче, тому давай спочатку той. Дістану чи ні? Не дістав. А звідси? Звідси дістану. Конфрінго раз. Конфрінго 2. Давай швиденько. І конфрінго 3. Merlin himself would be proud. Ізі. Revelio. Так, а що там було? Що це синій під... А, я зрозумів, що це. Так, обережно. Платформи для приземлення. Тільки який у них сенс, якщо я можу буде приземлитись на метлі? Не ясно. Так, це гриби, це нам не цікаво. Що по сюжету? Нема нічого. Так, це хай може іншим разом, трошки пізніше. А зараз по основній сюжетки трошки пройдемося. Так, зал картографії. Бля, вода закінчилась. Так, зараз Ніо Фіджеральд. One moment. Стоп, а хто четвертий? Здорово. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. Це I прям had випробування hoped that пройти when в the кабінет time came, директора. the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Давай. Так я ще ж не всі пройшов ці. Не всі доп завдання пройшов. Тут ще 2. Зупиніть ранрока і руку, да. Ще сюжету ще майже половина. Так, ну зараз вам завантажиться How щось. will I gain access to the headmaster's office? Щось з'явиться. Perhaps Professor Fig will know what to do. Боріть з професором Фігом в його кабінеті. Сіфронія Франклін. Почекаю. Ту-ру-ту-ту-тум. Ого. Як ти це зробила? Неймовірно просто. Щось від Себастьяна I've давно always said that travel broadens the mind. не було новим. Так,
Опа, опа, опа. Це ж халявні 500 гривень. Revelio. Так, бачу портал. А метелик, а що метелик? А, його потрібно помістити на... На що його потрібно помістити? Так, а ну поки що не ясно. Так, це от ще один вхід в туалети. Revelio. А я тут був, тут зілля варить. Ну як хтось, це, мабуть, той Джентльмен Уізлі. Ну і що? Ну це Акіо на чи ні? А, так, стоп, а як тоді з ним взаємодіяти? Ну як хочеш, коротше. Revelio. Так, тут щось є, ні? Ми б ще одну цю, ще б одну... Ту мавпу знайти. В тебе в кабінеті її нема? Немає. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lord Gock and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lord Gock knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. Он у нас I стоїть. want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. Parole? You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met А, Scrope, Скроуп. but I'm not sure he'll tell me. He's rather Скроупа я devoted to знаю. the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Мені потрібна Wait, волосина doesn't його. Polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his Ти ж behalf. учора такий Now, старий. time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Так, чекайте зі своїм зіллям, блять, в тебе там ця штука є. Штука, яка мені потрібна. Просто How do you amazing. feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we Monty. discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather Okay. strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Так, домашнього ельфа-директора треба знайти, але... Я зараз можу скіпнути? Не можу. Давайте, ну, поставлю... Ну, професор...
Кабінет професора Фіга я, в принципі, я думаю, знайду без проблем. А я навіть закляття ніяке не можу використати. І, до речі, мене дуже сильно видає полочка. Так, а тут десь була ця штука. Professor, a moment of your time, please. Та, бля. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Блядь. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Chewing with your mouth open? Where are your manners? When I witnessed what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. What could the headmaster want? Гаррет Уізлі. Gareth! Mr. Weasley, what are you doing here? Don't you have somewhere to be? Oh, Professor, yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I hear you're getting quite good at those concoctions you brew. I say, why don't you bring a sample of your next batch to my office? I'd like to give it a try. What? Yes, sir. I will. Thank you, sir. Thank you. On your way, Mr. Weasley. А навіщо я ці всі пакості роблю для цього, для професора Блека? Well, there's one for my diary. Так, я розумію, що він не самий приємний джентльмен, але все одно. You call that a shine on those boots? Do better! Ну, я прямо вжився в роль. Headmaster, here. Омініс, мудило. Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Блять. Так, я сподіваюся, це потім ніяк не відіграється на мені, те, що я зараз роблю. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Professor, a word? Ну що? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. Так, давай. The injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Так, Good давай. idea.
I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Окей, нароблю я зараз справ. What did we do to deserve him as a headmaster? Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Ти зі мною навіть портали не хочеш говорити. Бать, що ти робиш? Я так хочу. I hope it's not about anything I've been doing. Так, є з ким взаємодіяти чи ні? Так, ти що натворила? Красіда. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible. I mean, I've seen them about. I mean, yes, sir. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Something seems a little off with the headmaster. Здається, з директором щось не так. А немає цієї, до речі, газелі чи антилопи, чи хто там була ця? Наша типу подружка. Stand proud, purebloods. The future is yours. Опа, блядь. Professor, I need to speak to you. Я так не... Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on А Professor тебе, Fig's behalf. місіс Уізлі, їбати це не I've повинно, heard так що ну. unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. До побачення. Де Скроуп? Wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Wait Ah, until ти тут. Master sees what a wonderful job Scrope is doing. Слухай, а можна я, типу, від імені Блака подарую йому одяг, і він, типу, стане вільним? Скроуп. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Та як ти смієш? How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Чистота крові? Сила? Чи влада? Мабуть, чистота крові? It's
pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Very well. Toujours pure. Toujours There's another pure. matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Так, чекай. Ahem. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the stunning banners of Slytherin. Наробив же я справу. Toujours pure. Toujours pure. Так, давай швиденько. Toujours Made it just pure. in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Hello, Hamora. Toujours pure. Так, тепер головне питання. Якщо це якось відіграється на цьому, якось відіграється на сюжеті те, що я зробив, то це круто. Якщо ні, то це повна шляпа. Що по завданнях від Себастьяна нічого нема? Опа. Нотті. Поппі. Так, слухай. Професор Блек почекає, я пішов до Поппі. Там ми будемо трошки пиздити браконьєрів, а це цікаво. Це цікавіше в будь-якому випадку, ніж. І хоча основний сюжет теж цікавий, тому що там же ж, блядь, не ясно, що сталося з Ісідора, здається, і звали ту чаклунку. Чи вірна моя теорія, чи ні? I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Я знаю, як домовитись з кентаврами. Це цікаво. Поппі, що ж ти задумала, Поппі? Здорово. I can do this. I can do this. They will want to help. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Кентаври відомі своєю мудрістю, кентаври знають не більше. Ну, мабуть, вони мудрі, не знаю, якщо чесно. That's exactly the right word. I just... never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. Та ні, мабуть, щось є тобі. I do want to tell you why Victor Rookwood's after me. He's working. А навіщо ти це розказуєш? Ти Бовдур. Something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig's asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps explain a bit about what we saw back at Horntail Hall. Of course, I'll guard your secret as if it were my own. Even the centaurs won't know. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. Так, може, ти мені якийсь секретик розкажеш, ні? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure it'll all be fine. I should all be fine.
What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Тільки троні йому дила. Ви ж в курсі, що я знаю Круцо? Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continues to Я, до речі, не вбив жодного кентавра, так що не пизди. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all three of your heads. Так. Я, якщо що, Круцо знаю. Так що ти тут не вийобуйся. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. І він так легко нам це все розказав. Якийсь він трошки дивний. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? Так має цих камнів мільярд просто. Я йому довіряю, він говорить загадками. А, так ось дивись. Isn't Moonstone all around us? Why retrieve one from a cave? Knowing centaurs, I suspect he's referring to a specific moonstone. We'll likely know it when we see it. Ну, якщо так, то ок. Так, це біси Could have трошки. been a bit clearer, or stayed a moment and answered our questions. Centaurs can be cryptic. Gran says no one talks more in circles than a centaur. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. Блядь, а обов'язково прямо так I'll let його... you know what I find. Прямо так розтягувати це завдання. Так, а що там? Що там? Що там? Що там? Там павуки чи браконьєри? Павуки. Бембік. Іди сюди. Arresto momentum. Ну, сорі, так вийшло. Ох. Ну так що, пішли тоді по сюжету. Раз така справа. Бля, я забув, до речі, пароль, ну, правда. Я ж не думаю, що особисто мені доведеться його говорити. Тому... Лікарняне крило, де його кабінет знаходиться? Десь тут, мабуть. Ну, де приблизно це ясно, але звідки буде найближче йти, от в чому питання. — 80 метрів. How nice to see you, my young friend. Бля, до речі, а мені ж... Revelio. Так, тут я вже був.
Тут я вже був і тут я ці штуки залутав, але мені ж потрібно ще... Можна воду чи ні? Можна. Бляха, це та ванна, яка була в цьому? Яка була в 4-й частині чи ні? І туалет є. Прекрасно просто. Секунду. Де кабінет професора Фіга? А ось він. Зараз поки ніч. Я залутаю там у нього ту штучку. Відкрию собі другу алхомору. І буде мені щастя. Revelio. Fine now, then, you guys. Так. Так, чекай, професор Блек. Ось, містер Мун. Де ти є? Ось тут. Хоча я збирався пішки ходити по Гогвартсу, щоб знайти якомога більше цих тих літаючих ключиків, але... Зараз до кабінету професора Блека піду пішки, все. Професор... Мун? Так, професор Мун. Hello, Mr. Moon. Здорово. Greetings! Any luck removing some more of those demiguise statues? Чудово просто. I actually have some moons for you. Oh, my mind feels lighter already knowing those statues are gone. I did promise to show you how to improve casting Alohomora once you'd Так, brought me enough moons. було таке. With that knowledge, you'll be able to break open even stronger locks. However, we don't yet know who's behind these statues. Still plenty of the foul things lying in wait to torture me. Oh. If you bring me more moons, I'll show you how to cast the most powerful form of Alohomora known to wizard kind. At least known to me. Окей. Keep looking for those moons. You'll save my sanity and we may get to the bottom of whoever's behind all of this. І скільки їх тобі треба? 13, йобнуться просто. Так, ну, пішли тоді в кабінет професора Блека. Пішки через весь Гоґвортс. Скільки йти? А, хоча, в принципі, не так і далеко, але... Але це якщо напряму, аж такими шляхами, як буду йти я. Хоча, мабуть, я тут уже був і я тут уже все бачив. Що ви тут робите? What if he sticks like this? What? Don't be silly. It'll wear off in a few hours, I think. You think? It didn't before. That other Це boy was like Омінець it чи for a що? week. A week? I don't А ні, це студентка Stop Таврана. fretting. We'll have you with Nurse Blaney in no time. Так, портал. What are you up to now? Так, а ну, тихенько, блядь, тут. О, стоп. Так, 1 плюс... Павук. Павук це 8? Так, стоп. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Павук 8. 1 плюс 8 це буде 9. І нам потрібно ще 5, щоб отримати 13. 1, 2, 3, 4, 5. Що то таке? Ну, якась штука. Якась штука, це трикутник вгору. Отаке, здається. Схоже. І 13 плюс дракон. Але дракон, а це 3. Це буде у нас 16 і треба 21, це ще 5. 3, 4, 5. Щось. Ну, зараз зрозуміємо, що це.
Тут це наче. Так, все правильно. І що тут? Таблички з правилами, окуляри в сріблястій оправі. Ну, таке собі. Так, кабінет професора. А чому ти літаєш, друже? Давайте опущу. Не працює. А шкода. Цієї штуки ніякої взаємодії нема взагалі? Не ясно. Так, кабінет професора Блека, і бажано було б... Ну, не то, що бажано, прям дуже приємно було б знайти тут якийсь ключик. Просто мені... А ось, дивись. Ще один замок. 15 плюс 2, 23. Тобто 17, і нам потрібно ще 6. 3, 6. Ящур. Ящур — це трикутник вгору. Такий от ящур. А тут дракон. Це 3. Плюс креветка 9. 12. І потрібно ще 7. 9, 8, 7. Якийсь, блядь, чи то кальмар, чи то що це таке. Отаке ось. Так, скринька. Що тут? А, блядь. Таке собі, якщо чесно. Хоча можна буде спробувати в цьому, в тих своїх вівіанах, чи як вони правильно називаються. На цих, набудувати там різних статуеток, тварин, які там живуть. Типу, why not? Нехай собі буде. Так, стоп, це вниз. Мені потрібно до гури. Так, ще один портал, і ще скринька. І ще один закритий портал, до речі. Шкода, що це все не працює на них. Не то, що мені прям дуже хотілося б їм нашкодити, але... Нагорода за успіхи в травології. Ця особлива нагорода присуджується студентки 7-го курсу факультета Пуфендуй Мірабель Чесноук в знак признання її неймовірних навичок в області травології. Її успіхи в роботі з самими різними рослинами від мандрагори до бубобюнтерів і всіх стрибаючих цибулин перевершили всі очікування. А навіщо я її забрав? Це, типу, якось буду шантажувати нашу мадам Чесноук. Зал трофею. В цій кімнаті знаходяться кубок школи, кубки по квіддічу, трофеї за дуелі і інші нагороди, які вручаються студентам. Іноді тут можна побачити вийшовших за рамки дозволеного студентів, які начищають срібло як нагадування про цінність важкої ручної праці. Так, портал це я вже бачу. Що тут, де тут? А ось Ревеліон. Кубок вогню знаходиться в цій прадавній скрині, яка дуже гарно інкрустовано дорогоцінними камнями. Кубок служив засобом відбору чемпіонів для турніра 3 чарівників з моменту заснування турніру в кінці 13 століття. Просто amazing. Ще тут щось є. З якого боку?
Це, мабуть, ця скриня підсвічується. Шляпа. Так, а сюди як зайти? Блядь, а тут 3-й рівень потрібен, ну серйозно. О, 2-й рівень. Зараз подивимося, наскільки крутіші там ці. Наскільки крутіші там ніштяки. Поберіться до кабінету директора. Що тут? Шикарний плащ, який гірший, ніж той, який у мене зараз. Ну, чудово. Рябіновий відтвор. Це топ. Це дійсно дуже корисна штука. Професор Гекат. Після нашої розмови я звернулась до знайомих гоблінів із Грінготса. Всі вони осуджують поведінку Ранрока. А деякі підозрюють, що ціль його... Так, стоп. Ціль його вчинків... Осуджують вчинки Ранрока, і деякі підозрюють, що ціль його вчинків зовсім інша, ніж він про це говорить. Судячи по тому, як він відноситься до тих сородичів, які відмовляються примкнути до нього, я вважаю, що я згідний з подібною оцінкою. Буду тримати вас в курсі, тим часом необхідно зберігати бдительність. З повагою Езор Шарп. Бдительність. Як буде бдительність? Я не пам'ятаю, як буде бдительність. Плащ кольору охри. А охра це щось конкретне чи що? Щось, що має свій кольор? Це дзинькає кожен раз, і неясно. Неясно, де саме. Так, я, мабуть, після цього випробування... Сюди ключ потрібен, так? Мабуть, після цього випробування завершу ЕТЕР і піду спати, тому що вже все. Мене вже рубить. Горгуля, я не пам'ятаю пароль. Як сюди зайти? Мені дуже треба. Там скринька. Щось там... Toujours pure. Toujours pure. Toujours pure. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Revelio. Так, стоп, тут десь щось було. А, ось дивись. Не всім директорам і директрисам подобається наново переживати повсякденні труднощі, з якими вони постійно стикаються під час управління школою чарівництва і магії. Магії чарівництва. Деякі обирають просто спати, насолоджуватися заслуженим сном, якщо випадає така можливість. Так, блядь, я вже сплю. І тут ще щось. О, це ж ця шляпа. Ця зачарована шляпа була створена 4 засновниками Гоґвортсу як засіб, за допомогою якого ученики
приділяються в один із 4 факультетів школи. Маючи досвід в легіліменті, розподілююча шляпа може зазирнути в голову цього підопитного студента, що дозволяє їй зчитувати його думки і здібності. Так, а який левел? 3. А тут 2. Набалдажник для полочки новий. Я зараз залутаю всі речі просто в кабінеті цього. А це вихід на балкон. Бляха, красиво. А тут... Блядь, серйозно? Тобто мені потрібно було відкрити замок 2-го рівня для того, щоб мені відкрилась можливість відкрити замок 3-го рівня. Просто геніально. It's good to see you. All thanks to Добрий Professor вечір. Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? О, якийсь лист, ну. Чек. А, це чек, це те, що він купив собі. Засіб для укріплення волосся, воск для вусів, помада для волосся із бундемуна, гребінець з жемчужною ручкою, чесалка для спини з золотою ручкою, доксицид. Оплачена лише всього мала частина суми. Не забудьте відправити рахунок в міністерство. Тобто це він не собі чи що? Оцей п'єдестал чи ні? Мабуть, ні. That must be the pedestal. Оцей. Але спочатку сундук, і тепер сюди. Так. Джунджур пюр. Бля, чудово, просто тепер я в книгі. Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. Ніов. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Бля, The прикольно. first you will need is a cloak. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Так, стій, Монті. Так, а цей будиночок можна зайти чи ні? Не можна. Це, до речі, схоже на випробування Мерліна. Проберіться через місто так, щоб вас не помітили. Меж нема заклять. Бляха, ну вони прям сліпорики. I should have run when I could. I'd be free by now. They're gone. Now, I need to get out of here. Where could Neve be? Ніу.
need to time this just right. Їбать, тут ще один, я не бачу. Швиденько. I see. A staircase straight ahead. Є які закляття? Немає ніяких. Так. Давай швиденько. Так, чудово. Блядь, ну це був скример. Ти жива чи ні? Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Цікаво, до речі. Те, що тут фігурує смерть, якось зв'язано з заводокидаврою? Може все-таки навчать мене? This is my chance. I'm coming, Neve. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. А що ти, блядь? Давай тільки не з самого початку, будь ласка. Спробуйте ще раз. Бля, тільки не... I best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. Ні, це не самий початок, тому... Давай. Чому, блядь? That's where I need to go, but I need to find a way past them. Блядь, Можна було це почати говорити, поки я ще, блядь, не дійшов до тої ділянки, на якій мене починають бачити. Мудило ти такий. Навчили б мене зараз робити водокидавру, то я б убив безсмертя. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many. I must cross this road as fast as I can. Так, стоп, а тут обережно. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Відвернись. Ну, давай. Тобто shift тут не працює, він сам має вирішує, коли ти повільно, а коли швидко. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looked closed tight. No way but forward, I suppose. Рябінове зілля? Навіщо мені зараз потрібно? Майже немає ні магії, ніяких цих. Ніяких заклять, ніяких зіль. Опа. А не можна ніяк використати проти смерті Perfectitus Totalus? Відвернись, чудовисько ти. Now's my chance. That's my chance.
That's the way forward. Can this be? I think I'm invisible. Сер... Бляха, якщо ви дасте мені мантію невидимку, то це буде просто топ. They can't see me at all. I can get closer to them. Бляха. Можна мені, ну, типу, не просто в цьому, не просто в книгі? Finally free. Now where are you, Neve? А прямо, ну, по-справжньому, щоб мені їх дали. Тому що, ну, блядь. Це супер крута штука. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. А я зараз... Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Так, стоп. Це бузинова паличка. І ще буде щось про вас цей, про філософський камінь, так? Брах, диви, яка вона крута. I've never felt such power. А, курва, типу темної магії тут нема. Бомбардо, Десендо, Депульсо і оце, блядь, щось інше. Як воно правильно? Десендо, а це тоді ж. Дефіндо. Дефіндо, Десендо, Депульсо і Бомбардо. Це було не просто так, це мені було потрібно. Так, курка вижила, не це. Не переймайся. Тут ще й Ревеліо є. Я ж ні в який будинок не зайду? Ні. Тінь смерті. Ох, ніхуя себе. Я думаю, це мені зараз просто показують легенду про дари смерті. І, типу, насправді, мабуть, мені мантію невидимку, бусинову паличку точно не дадуть. Хоча, ой, якби це було круто. Я можу просто всіх пиздити прадавньою мовою? Ні, не можу. Мені обов'язково з ними всіми пиздитись, чи можна просто... Можна просто пройти? Не можна. Ну, окей. А чому? Окей, таке питання. Той брат, який отримав бузинову поличку, чому він використовував саме ці закляття? Ого. А ось вам і зілля. Ось вам і зілля понадобилось. Знадобилось, точніше. Бляха, на цій локації так багато ФПС, мені це так подобається. Чимсь, до речі, трошки нагадує цей I'm Alive. Там не настільки мальована графіка була, але теж така сіра, сумна. Це що? О, рябіновий відвор. Це корисна штука, трошки мене там таке напиздили було.
Ой-ой-ой-ой-ой. Смертоносний троль. Ого. Ого, в мене зараз... Перфектитус тоталус. Блядина ти така. Так, 30 заклять, давай. Бомбарда. Увернувся. Та ну ти паскуда йобана. Сука. Де моя круцо? Ах ти йобаний мудило, блядь, одна лишилась. Сука. Я ж натиснув Ctrl. Чому, блядь, чому воно не спрацювало? Сука ти така. Окей, якщо він один лишився, то я його зараз цими дефолтними... Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Якого хуя він не увертається? Що це за прикол, блядь? Це, блядь, ну це не чесно. Мудило, ти такий, блядь, це не чесно, ти розумієш чи ні? Давай, швиденько, давай, дуже. 20. Увернись ще. Це піздець. Сука, я доб'ю. Повернувся. Протега. Іще. Пішов нахуй, ти, козляра. Злоєвучий. Фух. Ну що ти? Можна я просто піду? Я можу просто піти звідси чи ні? Так, Пес, іди нахуй. Вони мене типу не пропускають чи що? У мене навіть не було цей. А, там закрито. Ну давай.
А я можу максимум випити? Не можу. До речі, 30 зробив. Тепер треба швиденько. Блядь, це, якщо бузинова паличка така фальшива, то ну, я навіть не знаю. Я тут дуже мало знімаю. Блядь, пес, іди на 3 хуя просто. Випий зілля, ну... Це пиздець. Троль, сука, я після цього, що я зараз пережив, я не пройду мимо жодного троля. Я вас всіх просто цих до одного перехуярю. Кожного троля, якого я буду зустрічати, я вб'ю. Кожного, блядь. А пес, іди ти, блядь, гудило, кидучий. Це пиздец. Я натиснув КТРЛ. Давайте більше без тролю. Оте, блядь, один уже не такий крутий. Ну, якось, якщо чесно, я думав, бузинова паличка буде більше дамагу давати. Ну, типу, це ж найсильніша паличка в світі. Чому так мало, не ясно. Давай швиденько. А ще ж, блядь, про філософський камінь буде. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, із 3 братів вижив тільки той, у якого була мантія-невидимка, він просто заховався від смерті. Звичайний камінь, ага, друже. You're far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Neve's dead. Oh, poor Neve. Gone so young. Нів? Neve. We won't be the same without her. Даро. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Ну так камінь теж не справжній, якщо що. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light.
Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. О, зараз флешбек буде. Remember that as you witness my memory. Так, нарешті. Isadora, what you Isadora. did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. І що ж ти You haven't придумала? stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. O'Neill, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Що вони хочуть сказати, що Ісідора була першою, хто почав використовувати темну магію, чи що? Ну такий слабенький флешбек, якщо чесно. Поміж цим, що було. Верніться в зал картографії. О, здоров, професор, що ти? А хто четвертий, до речі, не пам'ятаю. А, на моста. Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. Ну, до речі, це було... I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions. А якби я сказав, що це було жахливо, то вони б мені відразу дали флешбек, чи що? She pulled emotions as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without
permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lord Gock soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. А, так, слухай, в такому разі вони просто всі подумають, що він був п'яний, коли коли говорив цю всю дурню, яку говорив я. Мудило ти, блядь. У мене скоро вже буде 30-й левел. Де моя вода курва кедавра? О, Себастьян. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Я негарно повів себе по відношенню до твого друга Гобліна. Перепрошую. Сподіваюсь, ми зможемо завершити триптух. Приходь на південне побережжя, шукаємо останню частину холста, Себастьян. Що я отримую за це завдання? Нічого я за нього не отримую. А це що таке? Говорить, мені Фенікса дадуть в цю? Бляха, це звичайно цікаво, але трошки завтра, коли посплю. Так, налаштування, зберегти. Так, все, спадщина Гоґвортсу, черговий етер завершено. Ми, до речі, впевнено йдемо по сюжету, вже 58%, ще 40%. Так, а що тут? Щось нове дали? Таке собі, якщо ж чесно. А де, до речі, темні мистецтва тут? Чи з ними немає ніякої винагороди за темні мистецтва? Як не як, вони ж трошки якби заборонені. А як їх тоді отримувати? Просто потрібно рандомно знаходити? Так, а давай, а що там за ці? Мітла. А це типу мені безкоштовно дають візуали? Ну ні, це саме прикольно. Так, все, коротше.